Пане Ярославе, бачимо і спостерігаємо за тим, як окупанти проводять вибори, так звані вибори під дулами автомата. Яких результатів особисто ви очікуєте і з чим ми стикнемося опісля, коли все закінчиться? Ну, тут можна очікувати результатів, звичайно, що будуть намальовані ті результати, які потрібні, результати для єдиної Росії там чи інших придворних проєктів чи особистостей, так, будуть намальовані потрібні цифри. Це досить такі от цікава історія, навіть якщо дивитися внутрішньоросійський дискурс, тому що очевидно усім, навіть всередині в Росії, так і опозиція, яка б вона там не була, іншим, що ну це не вибори, це фарс, тому що результати підганяються, там немає жодного можливості контролювати цей процес і так далі, але ніхто, навіть ті проекти, які там є, там КПРФ, скажімо, інші, які відносно опозиційні до Кремля, ніхто не піднімає там великої хвилі про те, що це неможливість проведення виборів, тому що тривають бойові дії, і так далі, що це контролюється тільки владою і все інше. Тобто це все десь на далекому плані, нікого це не цікавить, там, на увазі, з так званої позиції не турбує. Це свідчить, що повністю там немає політичного життя, як такого, ніякої політичної конкуренції, і всі розуміють цей очевидний фарс. Фарс, а не вибор, звичайно, на захоплених територіях, які не мають ніякої жодної юридичної сили, не мають жодної легітимності, ні юридичної, навіть ні суспільної. Чого очікувати? Ну, цифри намалюють, підженуть, ну, так як було це попередній рік минулого року, так, коли референдум так званий малювали. Ну і що? Був так званий референдум цей в Херсоні, звільнили українці на наш Херсон рідний, так, і що далі? Ну, нічого. Така історія і тут. Це не матиме ніякого продовження там для Росії. Все вирішуватиметься все рівно на фронті, вирішуватиметься в бойових діях. Для нікого це не є аргументом. Ні для України, ні для міжнародної спільноти, ні, повторюсь, навіть всередині для самих росіян. Ну, втратили. Ну, так і так. Тому я думаю, що це така річ, яка, скажімо так, про неї варто говорити, варто придивлятися, дивитися, але від якого з точки зору, щоб вирахувати тих колаборантів, хто допомагав організовувати той процес, і вирахувати тих росіян, які це організовували, для того, щоб вони понесли кримінальну відповідальність. Все, для чого потрібно слідкувати за цим процесом. І, до речі, про відповідальність, продовження теми, суд обрав запобіжний захід Коломойському у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. Про це поговоримо, перекинемося із так званих виборів. Утім, Шевченківський райсуд Києва лишив можливість внесення застави у розмірі майже 510 мільйонів гривень. Після оголошення рішення прокурор від коментарів відмовився, сам Коломойський не сказав ані слова. Захисник Коломойського Лисак повідомив, що вони зараз не розглядають питання про внесення застави і будуть чекати повне рішення суду і подавати апеляцію. Почуємо і продовжимо розмову, пане Ярослав. Заставу ви будете вносити в понеділок? Хто не буде вносити заставу? Дивіться, ну давайте вже трохи перепочинемо і вже будемо, тому що нам фактично самого ранку, враховуючи те, що ми знаходились весь час на після виклику судового, нам переносили на годину, на дві і так далі. Ми не мали змоги не зібрати якісь певні матеріали. Фактично ще одне порушення, коли слідчий відповідно до закону має обов'язок надати матеріали, характеризуючи особу. Матеріальний стан здоров'я, проте попадання зазначено, що в нього немає жодних захворювань. Чого вони це взяли, ми не розуміємо. Люди не дійсно є певні захворювання. Ви будете їх називати чи ні? Ні, ми це не будемо, не маємо права це коментувати, але я кажу, жодного всупереч вимогам кримінального процесуального кодексу документа, який би надав якісь характеризуючі особи, дані немає. Пане Ярославе, проясніть з політичної точки зору, політтехнологічної точки зору, чому вирішили не вносити заставу? Ні, ну тут, напевно, скоріше більше питання процесуального характеру. Це більше питання все-таки до, скажімо так, стратегії захисту, до адвокатів. Тому що політтехнологічно, ну тут, звичайно, перебування Коломойського там під вартою, воно, скажімо так, ну десь, можливо, додаватиме великої частини українців там позитивних балів для влади. Але я не думаю, що додаватиме самому Коломойському. Тому тут така історія. Але так, перебування під вартою і взагалі сам судовий процес, який, очевидно, триватиме тривалий час, ну має певні там
позитивні перспективи електоральні для безпосередньо там Зеленського, для нього, для його так іміджу, тому що зрозуміло, що побутувала така думка в значної частини, так і вона культувалася в ЗМІ, про те, наскільки залежним Зеленський був від Коломойського під час виборчої кампанії, наче під час свого президентства, тому такого роду процеси, звичайно, руйнуватимуть цю тезу для великої частини суспільства. Чому загалом Коломойський не покинув територію України? Чому не втік? Тут якраз все, напевне, простіше, тому що його намагаються дістати американське правосуддя. І зрозуміло, що, скажімо так, будучи в Україні, де в нього так чи інакше є знайомий президент, як мінімум знайомий, не будемо говорити там про які зараз в них там настільки тісні зв'язки, тому що ця справа багато питань ставить, але знайомий президент, знайоме правосуддя, тобто тут безпечніше, тут важче, напевне, було дістати Коломойського з тим же Сполученим Штатам, іншим державам, ніж це зробити в іншій країні. Тому, я думаю, тут причина тільки оця, власне, проста. Тому що раніше, до 19-го року, декілька років навпаки, так, Коломойський перебував за кордоном, але не перебував в Україні. Тому тут, якби, думаю, річ очевидна. Ось ви згадали, так, політичні складові, в тому числі і в даному аспекті, що в Сполучених Штатах Америки його там чекають, але готові пов'язати. Але от якщо брати економічну складову і як результат так цього, що відбувається, ось конфіскація майна, так, якщо це враховувати, це може в певній мірі змінити і правила гри по деяким напрямкам, чи ні? Ну, конфіскація майна, його майна, так, в інтересах України. Ну, тут чи багато в нього цього майна юридично на нього залишилось, тут треба дивитися, тому що останні роки не тільки перебував, багато йшло процесів там, де змінювалися власники в його бізнес-імперії. Тому тут я не думаю, що Коломойський і його там адвокати, люди, юристи, які з ним працюють, не могли передбачувати щось схоже того, що відбувається зараз. Тому вони могли себе убезпечити якимось чином, скажімо так, не дати змогу, принаймні, велику частину майна у нього вилучити. Але, знову ж таки, ну, побачимо, повторюсь, це складно зараз сказати, це вже судові органи мають вирішувати, там, слідство і так далі, де скільки, якого там майна. А то, що зміняться ці правила гри в цілому, ну, це є дзвіночком, напевне, там, вже для багатьох, там, я не знаю, олігархів чи як їх назвати, що в принципі можуть бути різні процеси в подальшому, якщо вже Коломойського виникають проблеми, ну, то ця історія може, звичайно, мати продовження. А хто може бути наступним? Ну, мені складно зараз так сказати, хто може чи не може бути наступним. Насправді війна зараз вона досить серйозно підкусила багатьох так званих олігархів, тобто яких вже важко декого її повноцінним назвати. Але є люди, які впливають і впливали багато років на ухвалення рішень, будучи крупними бізнесменами. Тобто там їх достатньо. Правда, законом про олігархів, взагалі з початком бойових дій і так далі, звичайно, велика частина з них відмежувалась, принаймні роблять все можливе, видимість, що вони не впливають на політичні процеси, що вони не намагаються втручатися, як це було раніше. Але повторюся, і самого Коломойського також, до речі, суди, справа, яка йде, вона стосується багатьох попередніх років, навіть там зачіпає час, так, який був довоєнний. Тому це теперішній відхід десь від впливу на політику, чи така демонстрація, ну, не гарантує, що не згадають попередні роки. Зрозуміло. Про кадрові ротації далі поговоримо. Про результати кадрових ротацій у Кабміні. Вже наступного тижня Верховна Рада може відправити у відставку міністра оборони Олексія Резнікова, а також змінити очільника Мінкульту і низку інших посадовців. Про це РБК Україна повідомили інформовані джерела. За їхніми даними, крісло міністра оборони займе голова фонду держмайна Рустем Умєров. Крім того, ймовірно, Рада призначить нову очільника Мінкульту. Цю посаду отримує колишня директорка Українського культурного фонду Юлія Федів. Місце Умєрова у фонді держмайна, за даними джерел, посяде Ольга Піщанська. Зараз вона очолює антимонопольний комітет. А на цю посаду призначують голову Донецької ОВА Павла Кириленка. Пане Ярославе, вчасно, невчасно проводити ротації в період війни? Ну, напевно, якби не було таких корупційних скандалів, якби не було стільки питань до роботи міністра оборони, напевно, це було б, скажімо так, недоречно. Винятково політичні певні там мотиви, вони були б недостатніми
військовий час, звичайно, для того, щоб не чіпати таку, скажімо так, галузь, так, не специфічно в час війни. Але враховуючи ті обставини, які є, ну, можливо, це навіть не те, що вчасно, це може, скажімо так, уже давно, можливо, щоб варто було зробити, тому що бачили цілу низку питань, які виникають до самого Резнікова, до того, що робиться там закупівлями і так далі. Справа в тому, що ці історії, навіть, скажімо так, безвідносно, скільки там є конкретно його особистого інтересу фінансу, навіть безвідносно того, це свідчить як мінімум про бардак, який безлад, який триває в Міністерстві оборони. А це напряму відбувається безпосередньо там на моральному, психологічному стані багатьох, так, і навіть ворог має можливість тим самим спекулювати щодо там питань мобілізації і так далі. Не кажучи вже про те, що це несе шкоду безпосередньо самій армії, самі там втрата тої чи іншої частини там ресурсу, який міг бути використаний належним чином. Але знову ж таки, хай там правоохоронні органи вирішують, хто там конкретно як чим займався, але ситуація сама по собі, ну, вона є неприпустимою в час війни, повторюсь, навіть безвідносно того, яким чином хто скільки там заробив, але сам процес, ну, він дуже поганий. Тому такі зміни, ну, мали би напевно посприяти і мали бути безприйняті позитивно і суспільством, ну, і загалом на війні мали б відбитися в кращу сторону. Процес змін в оборонному відомстві не лише в Україні. Минулого тижня, так, пане Ярославе, ми спостерігали за тим, як Олес передав свої повноваження і права новому очільнику міністерства пану Шепсу. І також ми знаємо, що голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі іде у відставку. Чи пов'язуєте ви між собою подібні події? І, ну, зокрема, там і відставку Резнікова, і зміну його позиції на іншу особу? Ну, я не думаю, що тут можна шукати прямий зв'язок. Звичайно, враховуючи той факт, що Україна них тісно співпрацює зараз безпосередньо з Британією, якщо ми в даному випадку говоримо з Сполученими Штатами, звичайно, можуть мати ті чи інші особи з військового блоку, скажімо так, можуть мати певний вплив на ухвалення тих чи інших кадрових рішень в Україні, там, чи рекомендаційних, чи ще якісь. Тобто, звичайно, це може мати місце, враховуючи безпрецедентний рівень допомоги, який йде звідти. Але, знову ж таки, ну, тут, напевне, не варто напряму пов'язувати, тим паче про відставку Волоса було відомо досить таки давно, коли ще Резніков, напевне, не думав йти відставку, він думав, що так все закінчиться. Помілі та сама схожа історія. Тобто це, ну, такі процеси, які йдуть, очевидно, ну, паралельно, ніхто ж не може на посадах перебувати там вічно і довго. Інша справа, яким чином йде там Волос цієї ж посади, так, і інша справа, з яким чином піде Резніков. І питання, куди він далі піде. Отут, напевне, цікавіше, і тут треба. А давайте про це і поговоримо. Кажуть, що начебто так Резніков один з варіантів може бути відправленим послом у Британію, і подейкують, що він навіть може очолити Мін'юст і прийде на заміну Малюськи. Це в певному випадку це так підвищення, так, якщо він очолить і буде представляти Україну як послом, так, в Британії. А якщо все ж таки на Мін'юст, то це в певній мірі певно пониження його статусу, його рангу. Я не думаю, що чому. Ну, міністр, він має великий, більший вплив, можливо, в питаннях там військових, питання там коаліції антипутінської, то, звичайно, посада там посла в Британії, ну, вона є там, скажімо, такою важливою, визначальною багато в чому. Але якщо дивитися загалом на українські реалії, дивитися ширше, не тільки через призму війни, то посада міністра юстиції виглядає, напевно, не гірше. Інша справа, що в нас цікава ситуація, значить, з міністерством юстиції після початку війни, ще минулого, з 2014 року, це, напевно, міністерство, де не менше взагалі було ротації. Пригадати, довший час було міністерство оборони, міністерство внутрішніх справ, але там вже відбули силу обставин декілька ротацій. А от як, власне, в Мін'юсті Петренко довший час перебував, зараз ми це бачимо і Малюську. По суті, там не так люди приходять надовго на таку посаду. Про його відставку також говорять дуже давно вже, про Малюську маю на увазі, але попри все, попри його там різні фокуси і різні там прийоми, які він піар-прийоми, які він демонстрував, тим не менше він залишається на своїй посаді. Але що означатиме, якщо Резнікова призначить в Британію? Оце питання, що говорили попередньо, що там наскільки є вплив там з Британії на ухвалення там рішення. От, якщо дійсно він туди буде призначений,
і буде згода на це Лондона. Ну, це демонструватиме, що справді, ну, вплив, напевно, якщо, скажімо так, не відбувалося це з ініціативи Лондона, то як мінімум узгоджувались певні позиції по призначенню міністра, очевидно, нового оборони і так далі, чи відбудеться ротація десь такого власне плану. Але знову ж таки, якщо цього не відбудеться, як, ну, побачимо, думаю, самому Резнікову, напевне, для бажаючи залишатися впливовим, мати майбутню політику, напевно, йому б хотілося послом бути в Британії, можливо, навіть десь і більше, ніж в Мін'юсті. Так, дякую вам, пане Ярославе, що знайшли час і прокоментували такі важливі теми для кожного українця. Ярослав Макітра, політехнолог, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».